Привіт, я Олександра. Це хвилина з податковим консультантом. Давайте поговоримо про те, як впхатися у ліміти платників єдиного податку, якщо ви раптом трішки за них вилізли. Тобто, чи є якийсь спосіб повернутися в єдиний податок і щось зробити з перелімітом виручки під кінець року. Дивіться, перш за все, вам треба вчасно схопитися. Найчастіші помилки – це, знаєте, коли ситуація запущена і ви, наприклад, перевищили ліміти значно перевищили, тоді це буде дуже складно зробити, тому що занадто багато платежів вам перевищили, так би мовити, граничний обсяг виручки. Тут треба думати, як зробити. Але прості два способи є. Перший – це повернути гроші покупцям як відмову від замовлення. Тобто, якщо встигнете до кінця грудня, наприклад, зробити повернення і написати заяву від покупців, що вони просять повернути гроші, тому що вони не задоволені покупкою, то ви, в принципі, цю виручку поставите у зменшення доходу, і таким чином загальний ліміт ви вирівняєте. Є інший спосіб, ви можете повернути гроші як помилково перераховані. Різниця у тому, що ви не повертали товар, ну, тобто залежить від того, як ви отримуєте виручку, з яким призначенням платежу, і чи взагалі ви можете зробити повернення. Мається на увазі, що, можливо, це якась послуга, і послугу повернути фізично неможливо, тоді ви можете пробувати відкоригувати в цілому угоду, за якою сплачував клієнт, і написати, що ця сума помилково перерахована. На мій погляд, краще це робити все-таки в межах року. На крайній випадок, якщо втиснулися якось там в перших числах січня, ну це вже буде спірне питання. Ось, і якщо у вас переліміт більший, то потрібні інші заходи, ну, але ви можете в приватному порядку запитати нас про такі ситуації. Я вам раджу не попадати у такі сумні історії і перевіряти свій ліміт своєчасно. У нас на цьому все. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал. На все добре. До побачення.